Всесвітній день надання першої медичної допомоги щорічно проводять в другу суботу вересня. З цієї нагоди в Закарпатському апеляційному суді провели навчання. Працівникам суду показали, як надавати базову підтримку життєдіяльності, робити масаж серця, штучне дихання, надавати допомогу при удавленні, переводити в стабільне бокове положення, що робити при судомах та коли людина знаходиться без свідомості. Звичайно, працівникам судів треба вміти надавати, як тепер називають, домедичну первинну допомогу в таких ситуаціях. Тому що навіть у мене в практиці траплялося, що і свідки втрачали свідомість засідані, і підсудні. І я надавала допомогу і секретар судових засідань, тому нам це потрібно. Звичайно, краще, щоб такого не ставалося ні в роботі, ні в щоденному житті, в побуті в кожного з нас. Але при тому, якщо виникає така ситуація, відповідні знання необхідно мати. Серцево-легенева реанімація складається із двох вдихів та видихів в рот та 30 натискань на грудну клітину в область серця. Однак фахівці радять у період пандемії не робити штучне дихання, а тільки натискання. Ноги трошки на ширині плеч, тут повинен бути прямий кут. Не так працюємо, а ось так. Після того, як почали, починаємо собі робити на одну третю грудної клітки 30 натискань. Загалом випадки, коли людині потрібно надати першу домедичну допомогу, трапляються доволі часто. Більшість таких пацієнтів – люди похилого віку. І через те, що ніхто не надає допомогу до приїзду швидкої, на жаль, часто стаються летальні випадки, каже лікар Едуард Горзов. Найважливіше – це все ж таки зберігати спокій, тому що часто люди починають переживати і робити це все діло неефективно. І тому треба заспокоїтися, краще витратити 5-10 секунд на цей момент заспокоєння, після чого це просто робіть це впевнено. Якщо ви це знаєте робити, не прислуховуйтеся до зайвих порад, тому що люди з боку завжди знають краще, ніж той, хто робить, але ніколи ніхто не хоче робити. Тому робіть, не слухайте зайвого, не нашкодьте і просто не переживайте. Ніхто вас не засудить, якщо ви не змогли врятувати людину. Головне, щоб ви хоча б спробували. За словами лікаря, непрямий масаж серця потрібно робити, допоки не приїде швидка медична допомога або ж до моменту, коли потерпіла людина самостійно розпочне дихати.